Зі своїх міцних обіймів все ще не хоче відпускати зима, втім, щемливо приємний запах весни відчутний уже скрізь. Принесла весна і особливо радість у душу і серце славного жителя села Пониковиця Станіслава Володимировича Гавришишина, який саме сьогодні під мелодію дзвінких весняних струмочків зустрічає 60-літній ювілей. Поряд зі Станіславом Володимировичем безмежно люблячи його люди. Усі вони так хочуть частинку своєї ніжності, вдячності і теплоти віддати найдорожчому чоловікові – татусеві, дідусеві і сватові. Найперше, зі словами щирих вітань звертається до вас, пане Станіслав, дружина Любов. Вдячна вам за прожиті у парі роки, що наповнені взаєморозумінням, повагою і любов'ю. Дружина щиро бажає, аби у подальшому на вас чекали лише приємні і радісні миті. Припадають до татусевого люблячого серденька вдячні діти. Станіславе Володимировичу, для них ви незаперечний авторитет завжди та в усьому. Ви їх добрий ангел-охоронець. Отож, син Віктор з дружиною Юлею, донька Тетяна з чоловіком Володимиром бажають татусеві міцного здоров'я, прихильності долі, опіки небес. І знайте, вони завжди молять Бога за ласки для свого татка. Не інакше, як найкращий у світі дідусь. Кажуть про вас, пане Станіславе, онучата Андрійко та Алінка, Юля та Наталя, які сьогодні до ювілею дарують вам тисячі цілунків і свої посмішки. А ще засвідчують вам свою глибоку шану, повагу сваха Олена, свати Людмила та Сергій зі Сумів. З уст ваших рідних, пане Станіславе, злинають слова. В Божий день цей причистий у весняне це свято журавлі принесли вам весну 60-ту. Як летіли, спішили, натомили крилята, та хорошу людину не гріх привітати. Прилетіли додому, заглядали у віконце, а господар як пісня, а господар як сонце. Працьовитий і мудрий, і душею багатий, він глава у сім'ї. І турботливий тато, і без нього ніяк, золоті мої руки, колосяться літа, і ростуть вже онуки. Тож хай матінка Божа вам всяк час помагає, а незгоди й невдачі вашу хату минають. Хай здоров'я і щастя будуть з вами у змові, сонця, неба, достатку і, звичайно, любові. Неба не лякає, навіть грому не боюсь. Я радію, я співаю, бо у мене є дідусь. Він хороший, він рідненький, він як сонечко ясне. Пригортає до серденька, дуже любиш ти мене. Подивлюся в добрі очі, пригорнусь до дідуся, і від ранку, і до ночі разом з ним щаслива я. Він хороший, він рідненький, він як сонечко ясне, пригортає до серденька, дуже любить він мене. Він рідненький, він як сонечко ясне, пригортає до серденька, дуже любить він мене.
хороший, ти рідненький, ти як сонечко ясне, пригортаєш до серденька, дуже любиш ти мене. Ти хороший, ти рідненький, ти як сонечко ясне, пригортаєш до серденька, дуже любиш ти мене.